17 травня архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, взяв участь у прийомі, організованому Львівським офісом посольства Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії з нагоди святкування коронації короля Чарльза III та королеви Каміли. Це перший офіційний захід офісу посольства Великої Британії у Львові і нагода ближче познайомитися із надзвичайним і повноважним послом Сполученого Королівства в Україні дамою Меліндою Сімонс. У заході взяли участь очільники міста Львова та Львівської області, а також представники дипломатичних установ різних країн. Коли я дивилася церемонію, мою увагу привернула одна цікава деталь. Колір килима у Вестмінстерському аббатстві нагадував кольори українського прапора, і це було дивовижно. Я також була глибоко зворушена, як багато українців слідкували за церемонією коронації і розділяли з нами радість цього дня. Сьогодні також перший офіційний захід Львівського офісу нашого посольства в Україні. Це нова віха в історії наших двосторонніх відносин у місті Лева, яке нас так тепло приймає. І на завершення хочу зазначити, що Велика Британія буде з Україною стільки, скільки це буде потрібно, щоб повернути мир на всій вашій землі, звершити справедливість і закласти міцні основи для безпеки і процвітання українського суспільства як невід'ємної частини європейської сім'ї та міжнародної спільноти.